So when you come in for your visa interview with the officer, it's important to just be relaxed and to be honest. Коли ви приходите на співбесіду, візову співбесіду з консульським офіцером, головне бути розслабленим, так українською? Спокійним, так. І головне бути чесним. Don't try to memorize any English. Don't memorize your answers before you go. Не намагайтеся запам'ятати ваші відповіді, тобто якісь фрази заучені.